Процес формування опорних шкіл починається з конкурсу опорних закладів. За результатами конкурсу серед 15 шкіл Виноградівського району було обрано 5 опорних. Директор школи номер 4 надіслав листа з відмовою в участі в конкурсі. Як наслідок, заклад об'єднали із школою номер 1, зробивши їх однією опорною школою. Наслідок проведення конкурсу було відібрано 7 шкіл, які пройшли конкурс. 31.07 відбулося останнє засідання, бо їх було кілька, засідання конкурсної комісії з визначення опорного навчального закладу серед закладів загальної середньої освіти Виноградівської районної ради. Ще в лютому розпочався процес об'єднання. Голова райради каже, про небажання брати участь у конкурсі керівник навчального закладу номер 4 заявив офіційним листом. Наразі її створили опорний навчальний заклад на базі школи номер 1. 11 вересня відбулося засідання районної ради, де прийнято рішення про створення цього опорного закладу. І визначено, що школа номер 4 міняє свій статус. Йдеться не про закриття школи, каже голова райради, а про те, що вона стане філією опорної школи номер 1. На процесі навчання колективі це не відобразиться. Втім, серед батьків поширили чимало неправдивих чуток. Ну, дочь мне преподнесла информацию немножко по-другому. Они были в панике, что их переводят в первую школу. Ну, а по всем этим остальным моментам я не знаю пока, я думаю. Но если реформа идет, то оно по-любому должно что-то меняться. Но главное, чтобы это шло на пользу детям и родителям, и учителям. Представники місцевої влади прийшли на збори, щоб пояснити ситуацію, заспокоїти батьків та спростувати чутки. Містян запевнили, що реформи підуть тільки на благо, в першу чергу учням. Класи закривати не будуть, а про скорочення вчителів навіть мови не йде. Всі ми знаємо прекрасно, що в 2014 році у нас в Україні розпочалася реформа. Децентралізаційна реформа, яка передбачає як адміністративно-територіальний поділ, який ми вже майже досягнули, як передбачає реформу охорони здоров'я, так і реформу освітньої галузі, в тому числі створення нової української школи. Нікого з вчителів, викладачів, згідно цього рішення, не заплановано вивільнити, скоротити чи щось інше. Діти, в яких класах навчаються, у тих класах і навчатимуться. Це буде залежати від керівництва закладу. Щоб вирішити ситуацію з розголосом довкола об'єднання навчальних закладів та створення опорної школи, у Виноградові зібрали нараду. Нагадаємо, свого часу дирекція ЗОШ номер 4 відмовилась від участі в конкурсі, щоб стати опорною школою, наслідком чого стало обрання іншого закладу опорним. Нещодавно до нас почали надходити звернення, зокрема з 4-ї школи у місті Виноградово, про невдоволення тим, що вони стають філією опорної школи. І як ви побачили, всі школи, всі філії, всі опорні школи, які створені районною радою, провели в себе відповідну роботу, провели роз'яснення серед батьків, серед педагогічних колективів, і як наслідок все нормально у конструктивному руслі пройшло, і створення шкіл, і все, за виключенням одної. Віталій Любка впевнений, що суть проблеми криється в некомпетентності керівника закладу. Директор школи у червні заявляв, що немає бажання набути статус опорної школи. Сьогодні у нас є вже 17 вересня, він вже має бажання бути опорною школою, але чіткого бачення, хто має бути його філією, чи як це все взагалі має відбуватися, у нього немає. Яку школу ви бачите своєю філією? Скажіть, будьте добре, щоб я зрозумів, бо я не зрозумів, що. Ну, а чому ми можемо? Тому що це необхідна умова. Якщо би не треба було... Давайте працювати. Давайте школу номер 2 тоді. А там вже сформована. Більшість директорів задоволені рішенням районної ради щодо шкіл, якими вони керують. Кажуть, що бачать цьому лише перспективне майбутнє. У нас немає ніяких заперечень. Батьки всі підтримують. Співпраця є, і я думаю, надалі тут. Ні між педагогічним колективом, ні між батьками жодної шкіл, ніяких претензій до цього не було. Можу відмітити, що всі задоволені. Юрій Свищо, керівник освіти Виноградівщини, впевнений, що конфлікт містить політичне підґрунтя. Керівник навчального закладу в місті Виноградів номер 4 Жодан Йосип Йосипович в даному випадку фактично
використав доброту батьків і під це підбурення для того, щоб фактично реалізувати свої, виключно свої амбіції. Це питання не стільки проблеми, настільки заполітизовано. Керівник, настільки нам вже відомо, балотується в депутати. Більше 3 місяців всі володіли ситуацією, яка є в районі при створенні опорних закладів. За 3 місяці жодних дій не було вчинено, відповідно, керівником 4-ї школи. І зараз під вибори формується така викривлена інформація, виключно для того, щоб дискредитувати чиїсь дії. Голова районної ради сподівається вирішити конфліктне питання. Каже, будуть спрямовані всі можливі дії на допомогу дирекції ЗОШ номер 4. Можливо, ще додатково будемо йому допомагати, зустрічатися з батьками, з педколективом і якось спільними зусиллями вирішувати цю проблему і ці прогалини в його роботі. В результаті наради всіма керівниками опорних шкіл та їх філій було отримано рекомендації від очільників наради щодо врегулювання усіх нюансів та правильного реформування. І потім буде наступна вже, я так розумію, нарада, де вже буде кінцева позиція, де кожен з усіх створених опорних закладів та філій та їхніх філій будуть висловлювати вже свою кінцеву позицію.